Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Надзвичайно важливо всім почути, друзі. З початку липня стартував сезон дикорослих грибів, і він, до речі, триватиме аж до початку листопада. Але вже маємо перші випадки отруєння грибами. Наприклад, на Івано-Франківщині 9-річний хлопчик під час самостійної прогулянки з'їв сирий гриб, який знайшов під деревом у себе на подвір'ї. Дитину з симптомами отруєння госпіталізували до лікарні. І от питання, які перші ознаки отруєння грибами? Як врятуватися? Які антидоти тут і зараз мають бути в кишені, якщо вже так трапилося і пішли по гриби? Кому їсти гриби зовсім не можна? Заходьте, будь ласка. Все знає і дасть відповідь лікарка. Терапевт Мар'яна Селюк. Доброго ранку. Запрошуємо вас до грибного столу. Доброго ранку, дякую. Отже, зараз ринки просто переповнені грибами. І от вчора наші адміністратори знайшли 5 видів на стихійному ринку. Ось те, що перед вами. Печериці білі, печериці королівські, ерінги, гливи, лисички. От, Мар'яно, ви б ризикнули приготувати з цих грибів, ну, з якихось з них, ну, там, якусь їжу для своєї родини? Ну, наразі, що можна сказати, стихійний ринок, якщо ми беремо на загал стихійний ринок, і я, як лікар, не маю права взагалі рекомендувати, користуватися стихійними ринками через те, що там немає належної санітарної сертифікації, немає належного, скажімо, підтвердження безпечності любого продукту. Тому ми залишимо питання стихійного ринку от окремо. Але якщо ми беремо розмаїття грибів, то ті гриби, які штучно вирощені, вони все-таки більш безпечні, і вони не несуть такої загрози життю, як ті, які є, як дикоростучі. Тут всі штучні, правильно? Ну, лисички не дуже штучні. Лисички не дуже штучні. Хоча, от лисички теж вважаються, вони безпечний гриб. Угу. Але ми повинні пам'ятати, що серед дуже є подібні до лисички і отруйні гриби. Чому? Через те, що в штучних умовах, як ви розумієте, не вирощують гриби, які були б отруйні. Ну, хіба що це цілеспрямовано. Ну, пестициди. Да. Хімікати, пестициди певною мірою, але все-таки, да, ну, стихійний ринок. Ми знаємо, що в магазині їх продають, і там нам гарантують безпеку. І от всі штучні, які ми купили в магазині, от якраз я говорила про стихійні, де нема гарантії, вони сертифіковані. Це саме, до речі, стосується і грибів, які ми взяли з лісу. Вони також в магазинах підтвердження їхньої безпеки. Чому отруєння грибами є найнебезпечнішими? По багатьом причинам. Перше, по-перше, проявляються ознаки токсичного цього ураження десь годин 6 і 24 в залежності від того, який це гриб, який токсин і яку кількість токсинів вжито. Далі, що є дуже підступне в грибному цьому так званому отруєнні, це, скажімо, покращення. Може бути геть до доби. Покращення симптоматики. От наче ти отримав якесь легке отруєння. Діарея, нудота, може й блювота. Далі може наступити покращення на добу, і пацієнт думає, що це вже все гаразд. Він видужав. Але за цю добу йде руйнування печінки, нирок, і вже друга хвиля буде набагато гірше, чим була перша. Є такі токсини, які з першої хвилі, як це кажуть, роблять свою справу і дуже активно, і дуже потужно. Тому отруєння грибами. І ще така є особливість, що кожен гриб, ми кажемо, токсин. Да? Гриб має певний токсин, нейротоксичний на нервову систему. Це втрачається зір за якісь галюцинації. Другий фокус нирки, третій печінка. Є токсин. Але справа в тому, що кожен гриб має 3-4. Це не один якийсь токсин. Це комплекс токсинів. І, на жаль, на сьогоднішній день цілеспрямованої антитоксичної проти певного токсину ми не маємо. Ми маємо загальну таку боротьбу з отруєнням, як таке, і потужну, і хорошу. Але це не є принципова дія на кожен елемент окремо. Які мають бути перші дії при отруєнні? Перші дії
ну, мені б хотілося, знаєте, сказати, перші дії до отруєння не брати гриб, який ти не знаєш, якщо ти сам пішов до лісу. Ніколи сирий не куштувати, ніколи. Хоча є народний такий метод, що ти можеш покуштувати гриб, якщо він гірчить, він 100% отруєний. Так не йти цим шляхом, бо можна накуштуватися до такої концентрації, що вже далі не буде принципово, що ти назбирав хороші гриби. Оце перші правила, що треба дійсно знати дуже цю справу. І не брати на узбіччя. Не брати на узбіччя через те, що да, це все одно не є гарантія. І купувати в магазинах. І я колись говорила, що от, наприклад, європейці, для них оце формулювання «піти в ліс по гриби» дуже дивує. Кажуть, як в ліс по гриби? Гриби лише можна брати в магазині. Любі гриби, але в магазині. Але дійсно, якщо нудота, діарея і ще якісь ознаки отруєння є, треба дуже швидко промити шлунок. Солона вода, підсолена вода, да, вода, сіль, зробити розчин і почати яка промивати. От на таку склянку чайну ложку солі розкалатати і промивати. Потім пити цей соляний розчин, вже якщо ви будете пити, то можна пів ложечки, через те, що там менша концентрація, коли ви п'єте. А ще в келюшку? А в жодному разі, от деякі вважають, ну тут, бачите, нам благородне вино поставили, але ще є думка, алкоголь, любий алкоголь, що можна це погасити алкоголем. Так. От знаєте, горілка, сіль, універсальний від всіх захворювань. То в цьому випадку це дуже велика шкода. Через те, що підсилює всмоктування токсинів. Алкоголь категорично ні. Алкоголь, бо це ж є токсин. Це і більш того, підсилює всмоктування цих токсинів. Тобто сам по собі токсин, і буде і руйнується та ж печінка. Категорично ми знімаємо алкоголь. Але оце промивання, пити воду, клізму можна зробити і сорбент. Любий сорбент, який ми маємо побутовий, ентеросорбент, да, от ентеро, ну ми скажемо так, не так, щоб може нас не звинуватили, вугілля активоване, але це має бути не одна таблетка, одна нічого, мінімум 10, зразу потужну сорбцію і пити воду. І, звичайно, їхати до лікаря, бо ми ще раз хочемо наголосити, що може бути на добу й покращення. І тобі здасться, що ти вже не маєш ніяких, скажімо, негативних дій токсину, а це просто біда причаїлася. І отут, ну, от наступне питання, ще от нібито, що термічна обробка, чи вона допомагає, ну, допомагає позбутися цих токсинів і не буде отруєна, правда чи ні? Скажімо так, зменшує вірогідність, зменшує. От можна відварювати, чого відварюють? І відварювати теж підсоленій воді тричі по півгодини. І це зменшує. По-перше, зменшує ймовірність, хоча не анулює. А з другого, ми втрачаємо властивості, які є. Коротко, а кому можна гриби, кому не можна? Після 12 років, при відсутності алергії, виключаємо вагітних і тих, що годують. Решта можна, тільки треба до ладу, і не просто до ладу, щоб це був хороший гриб, а кількість, бо це все-таки досить важка страва, і кількість має значення. Спасибі велике. Лікар-терапевт Мар'яна Селюк і рубрика «Здорове життя» до вашої уваги.